Незважаючи на всі конфлікти навколо Євробачення 2017, Сергій Притула все ж буде вести конкурс. Так ведучий буде відкривати фан-зону на Софійській площі. Деніел Крейг зіграє Джеймса Бонда в ювілейній 25-й Бондіані. 49-річний британець погодився зіграти агента 007. Нагадаємо, Деніел Крейг зіграв у 4 фільмах Бондіани, але останні півроку категорично відмовлявся брати участь у продовженні кіносаги. Під час одного зі світських заходів у Нью-Йорку відома актриса Скарлетт Йоханссон збила з пантелику своїх фанатів тим, що прибула на захід під руку зі своїм чоловіком Романом Дор'яком, з яким тільки нещодавно збиралась розлучитись. Вона не тільки сяяла від радості, але й з задоволенням погодилась попозувати зі своїм поки що чоловіком перед фотожурналістами.